Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Від російської атаки оголтується Сумщина. Під масованим нашестям ворожих дронів цієї ночі там опинився Конотоп. Цілив противник по об'єктах енергетики та по житлових будинках, медичних та освітніх закладах. Поранені 14 людей, місто без електрики, воду подають за графіком. Наша знімальна група сьогодні весь день працює в Конотопі. Що побачили мої колеги, що кажуть люди та посадовці, про все розкаже Ігор Левинок. Російські війська у ніч проти 12 вересня масовано обстріляли місто Конотоп Сумської області. Були атаковані об'єкти енергетики і не тільки. Ми сьогодні протягом дня працюємо в Конотопі. За інформацією, яку ми отримали від рятувальників, по місту нарахували 9 прильотів дронів камікадзе. Ворог здійснив масовану атаку з використанням шахедів. Атаковано центр і середмістя Конотопа. Ми об'їхали кілька локацій. Один із шахедів прилетів просто біля центральної площі. Пошкоджені багатоквартирні будинки і заклади торгівлі. А ось біля мене ви бачите поруйнований дитячий садок напроти міська лікарня. Ситуація зі світлом в місті критична. Удар по Конотопу стався вночі. За нашою інформацією, пошкоджені 7 багатоквартирних будинків, приватний житловий сектор, об'єкти енергетики. На тепер відомо про 14 постраждалих у Конотопі. Відомо, що серед постраждалих є одна дитина. Більшість травмованих отримали осколкові поранення. Щонайменше 2 чоловіків були госпіталізовані, один з них у комі. Найтяжче говорити от з людьми, які в одну мить втратили своє житло. Сергія врятувало те, що вночі він почув неподалік від свого будинку вибух і вийшов на вулиці. Це його і врятувало. Потужний вибух знищив квартиру. Від оселі залишилися самі обгорілі стіни. Це ваша квартира? Ви тут самі живете? Дружина за границею. Угу. Тобто ви почули спочатку якийсь вибух? Да? Так. Вийшов на балкон подивитися, потім вийшов на вулицю подивитися, і через 2 хвилини прилетів на балкон. У місті критична ситуація з електрикою, і через це воду у Конотопі будуть подавати погодинно. Також є проблеми зі зв'язком. Росіяни знищили ділянку трамвайної колії в центрі міста. Рух трамваїв обмежили. Енергетична інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Пані Людмила працює якраз от у цьому дитячому садку, котрий постраждав. А живе вона на іншій вулиці, і її квартира також поруйнована потужним вибухом. Ми лягли спати, коли чуємо рев мотора, приближається, і різкий взрив, вспишка, і взрив оцей продовжується, на нас летить оце все. Люди зараз як можуть намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки. Серед постраждалих чимало пенсіонерів. Ми поспілкувалися із бабусею Світланою Михайлівною. Їй 87 років, старенька, немічна. Мешкає сама, а її квартира опинилася найближче до епіцентру вибуху. Вона плаче, допомогти і допомоги чекати нема від кого. Отаке страшне. За іронією долі, усі її родичі, син, онуки і правнуки зараз живуть у Росії. Син до того ж ще й служив там у путінському війську. Оселя бабусі постраждала, шибки вибиті, стінами пішли тріщини. Ось послухайте, що вона каже про своїх родичів і про Путіна. Вони ж не винуваті. А хто винуватий? Діти не винуваті. Це отого Путіна треба повісить. Вони винуваті всі. Гадюку. Ой. В Конотопі ми зустріли чимало волонтерських та благодійних організацій. Вони поки що найбільше допомагають людям ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Нам пощастило тут зустріти одну з таких волонтерських організацій – «Добробат» від імені вже Світлани Михайлівни. Ми звернулися про допомогу і волонтери відгукнулися. Ми показали, де вона мешкає, і благодійники своїми силами взялися закривати побиті вікна старенької. Після цього підемо на нараду до міської ради, подивимося, де ми можемо ще допомогти. Ми поспілкувалися з нашими партнерами, з якими ми працюємо. Вони ставлять вікна, ми потім відкоси з американцями і запропонували їм теж швидко зайти допомогти. Бо є відновлення довго чекати, а ми можемо з нашими партнерами це швидко зробити.
Конотоп оговтується від ворожої атаки, працюють комунальні служби, дуже вагому роботу виконують рятувальники. Конотоп до сьогоднішнього дня не зазнавав подібних атак. Людей, звісно, ворожий напад збентежив, але водночас і згуртував їх. Це ми почули від самих незламних конотопців. Ворогові не бувати більше на їхній землі. Ігор Левинок, Вадим Ревун, Володимир Халоїмов. Телеканал «Інтер», подробиці «Марафон». Єдині новини.